Бажаю здоров'я, хлопці. Вибачайте за мой поганий український, але маю, що маю. Сьогодні День пам'яті та скорбі. І я хочу сказати вам велику подяку за те, що ви робите, що захищаєте Україну, да Литву, да весь демократичний мир. Як перший раз я їхав до вас, я думав, що допомагаю вам. Але то не так. То не я вам допомагав, то ви своїм життям, своїм здоров'ям допомагали мені, Литві, да всьому другому демократичному миру. Я хочу вам побажати перемоги, щоб ви були всі живі та здорові. Я пам'ятаю кожного, з ким я зустрівся в Україні. Я нікого не забув. У мене є багато друзів в Україні, військових та цивільних. І я прошу вас, тримайтесь, тримайтесь і будьте живі. Ваш Андрій Злий. До побачення, хлопці.